В СБУ уже начали подготовку к обеспечению безопасности в Одессе на 2 мая. Об этом во время визита в наш город заявил глава службы безопасности Украины Василий Грицак. Напередодні трагічних подій 2 травня Служба безпеки України у взаємодії з іншими правоохоронними органами буде вживати вичерпних заходів для того, щоб забезпечити безпеку одеситів і гостей з Одеської області чи Одеси від можливих протиправних проявів. Такі заходи вживаються вже навіть зараз. Ми, як правило, знову ж таки у взаємодії з іншими правоохоронними органами розробляємо цілий план, ми надсилаємо сюди свій додатковий контингент, включаючи сили Центру спеціальних операцій А. І цього року ми, як завжди, будемо робити все можливе, щоб ці дні пройшли спокійно у Одесі.